дві сторони, ноги теж. Це було щось страшне, я кинулась. Підняла футболку, куртку, весь постріляний був, видно, що стріляли вони по тілі, були такі вже давніші, був видно. А потім вони, мабуть, чергою автоматною через усе прострелили, тому що кров вже свіжа така була, ще не запеклася. Видно, як їхали вже тоді, розстріляли їх і прикидали там. Руки, все, шкіра повдирана на пальцях, видно, мучили його. Він ніколи не служив. Ну, це добре, це хай подумає. А я кажу, що я хочу його побачити, що він хоч живий. І що з ним? Ну, тоді їдьте на штаб. Показав на цей штаб, їдьте на штаб, я зараз під'їдемо. Солодин, чи тол, that there is some bus who crossing around this village, and probably there could be her husband. And this is this structure of this village very simple, just straight roads, so you could see every car that goes if you just take a look at this road. She was looking for this bus and saw at this house where коли вже він спочатку маму свою похоронив, доглядав на інсульт був.